Зручно, без черг і зайвого клопоту. У ЦНАПі Кам'янського доступна нова послуга. Діти у 14 років можуть отримати одночасно ID-паспорт і номер платника податків за лічені хвилини. Перш за все, це економія часу, так, громадян? І вже ж вигідніше, зручніше звертатися в одну інстанцію, до одного офісу і отримувати весь комплекс необхідних послуг. Послуга мінімізує кількість візитів до різних державних установ та заощаджує час, зазначають фахівці. Тобто тепер не потрібно ходити до міграційної служби та податкової. Пакетна послуга в одному місці. Єдина умова, що особа має бути обов'язково зареєстрована, тобто місце проживання має бути зареєстровано і раніше ніколи не оформлювали ідентифікаційний номер. Все решта додається, як зазвичай, свідоцтво про народження, паспорти батьків та довідка з місця реєстрації. Перший такий пакет документів у ЦНАП Кам'янського подадуть вже наступного тижня. На це клієнт витратить не більше 15 хвилин, кажуть у центрі. За готовим ID-паспортом та ідентифікаційним номером можна буде завітати вже через 20 днів. Проєкт експериментальний, однак у Державній міграційній службі переконані, незабаром послугу удосконалять і нею зможуть скористатися не тільки 14-річні. На сьогоднішній день ще поки що тільки за таким напрямком надається послуга. Але ми сподіваємося, що також послугу можна буде отримати у разі втрати паспорта, зміни прізвища, ім'я, по батьки та інших персональних даних. Комплексна послуга ID-14, яка вже доступна у ЦНАПі Кам'янського, спільний проєкт Мінцифри, ДМС та податкової служби. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернегоров, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».